Камерні творчі вечори, прикраса та різноманіття, наповненості музикою отакого великого міста, як наше, як Дніпро. Отож, про арт-проекти музичні будемо говорити з гостею, яка вже є у нашій студії. Це Тетяна Трофименко, організаторка камерних творчих вечорів і арт-директорка. Тетяно, раді вас бачити. Отож, що взагалі включає в себе камерний творчий вечір? Доброго дня, Юлія. Дуже приємно з вами побачитися вживу. Що під собою мається на увазі, коли говориться про камерний творчий вечір? Тобто це вечір з максимально теплою атмосферою, де є багато творчих людей, тобто це і музика, і вірші, і можуть поєднуватися дуже різні напрямки музики, тобто від кавер-року до якихось джазових вкраплень, і поезія, також можуть бути різні презентації. Головне, щоб всім було тепло, приємно, і щоб кожна творча людина могла по-своєму реалізуватися і показати те, що вони вміють, і те, чого вони досягли. Ага, а все одно ж треба, щоб був глядач, так? Самі для себе це добре, коли люди щось влаштовують, але краще, щоб були прихильники, щоб були однодумці. Все ж у Дніпрі є дуже багато таких спільнот, які самі між собою десь щось можуть організувати, так, і розуміють. Вони розуміють один одного, знають, яка музика може звучати, які вірші будуть слухати, і взагалі хто прийде на такі концерти, на такі творчі вечори. Отож, як це все відбувається, яке поєднання, яке наповнення? Так, я з вами повністю згодна. Дуже важливо, щоб були слухачі. І дуже важливо, щоб не тільки приходила публіка саме цього митця, але ще й заохочувати нову публіку для того, щоб кожен знаходив чим і ким надихатися, і кожен з митців мав можливість розширити свою публіку. Саме тому робиться дуже багато роботи у соціальних мережах, робиться розсилки на міські сайти, які розміщують афіші. Також дуже багато залежить від того, як буде саме митець працювати зі своєю публікою. Таким чином ми заповнюємо зали. І публіка стара і нова змішується, і ком'юніті дуже-дуже швидко росте. А коли ком'юніті таке творче дуже швидко росте, ми отримуємо нових людей, які мають натхнення та вже не бояться показувати те, що вони вміють, і надихати інших. Ну, взагалі, такі платформи повинні бути, особливо, якщо це велике місто, то тут багато скупчення такого, тут зосередженість є на різних жанрах. І ось така альтернативна музика, вона може бути не масово запитаною, так? А може бути запитаною лише в окремих колах. І тоді вам треба зібрати тих людей, які розуміються, які можуть сприймати таку музику, які, можливо, будуть якраз добре володіти тими навичками, які є. Так? Тому що насправді це дуже важливо розуміти саме той нюанс, який передає музикант, і він не повинен бути масовим. Ну, справді так. Ви праві в цьому плані, але ми живемо у дуже великому місті. У нас дуже багато людей, які розвиваються у різних напрямках. І, як то кажуть, рибак рибака бачить іздалека. Так, трошечки калькою скажу. І тому такі люди притягуються одне до одного. Це дуже помітно, коли дуже люди, які далеко працюють у різних сферах, хтось медик, а хтось, може, юрист, але і знаєте, що об'єднує? Стендап. Вони можуть зустрітися на стендапі, познайомитися, зробити колаборацію, поєднати публіки, надихнути ще когось. І це ком'юніті, як музичне, так і комічне. Крім того, є дуже багато напрямків у нас, як альтернативна музика, так і джаз, блюз, поезія, галерея на стіні закладу, де я працюю. І тому це набагато простіше, ніж здається, але треба докладати зусиль. Це вже така ваша задача, так, Тетяно? Хочеться, щоб все було. Хочеться, щоб все було вибудовано в одному стилі. Якщо це один жанр, то ви обираєте, мабуть, і
схожу і галерею, мабуть, так? Тобто картини, які будуть підкреслювати саме той жанр, який буде у вас на творчому вечорі, так? Чи це важко взагалі поєднувати? Чи там не може бути такого? Ну, наша галерея оновлюється час від часу. І ми обираємо художників за тим, яка в них історія, які в них роботи. Наприклад, зараз у нас висять роботи одного художника, який пройшов АТО, в нього свій погляд, і вони дуже добре доповнюють будь-який вечір. Ну, якось так сталося, вони універсальні. Це такий виклик, це дуже великий виброс емоцій, і вони чомусь дуже імпонують як джазу, так і блюзу, і наші гості досить часто люблять їх фотографувати, фотографуватися на їх фоні, питаються про художника, і таким чином ми ще й художнику, так сказати, допомагаємо вибудувати ком'юніті, яке буде насолоджуватися його роботами і так далі. А вам доводиться все це обирати. І, можливо, звертається ж не один художник, так? Хтось в чергу може стати. Ви вже обираєте, хто буде кращий. Чи є у вас команда? Чи є у ваші помічники, які можуть теж порадити? Чи художників, чи колективи, чи, можливо, виконавців, які могли би наповнити ті творчі вечори? Ну, насправді, музиканти, коміки, вони приходять самі. Тобто ми даємо можливість реалізуватися і показати себе кожному. Тобто кожен, хто хоче і може продемонструвати, ми допомагаємо зібрати публіку, допомагаємо в організації. Тобто не так важливо, як сильно вписується. Концепція арт-кафе показує, що тут може проходити все, що завгодно. Будь-які жанри можуть поєднуватися і так далі. Тому музиканти самі приходять. Тобто ми не відбираємо. Так, бувають деякі проєкти, які з якихось причин вони не війдуть у формат. Тобто це великі бенди, які просто можуть не поміститися. Це від закладу ще залежить, від самого майданчика, скажімо так. Ну, влітку, мабуть, було простіше, тому що можна було задіяти і вуличний простір, так? А зараз, ну, взагалі, з карантином, як ви? Чи зараз приймаєте? Чи є можливість, можливо, в масках, звісно, дистанція і все, але ж все одно проводити? Чи ні? Чи зараз поки що не можна? Ну, знаєте, зараз набагато простіше, тому що таке ажіотажна вакцинація. Вакциновані люди – це так. А вакциновані можна? Так, вакциновані люди можуть спокійно ходити на концерти, відвідувати заходи. І дуже радується душа за те, що люди дбають про себе, про своє здоров'я і можуть собі дозволити відвідувати наші заходи. Тетяна, скажіть, от ви поєднували роботу свою, наприклад, зі столичним репертуаром? Можливо, гості ваші могли би приїхати з Києва, чи там, не знаю, ну, з Харкова, чи з Одеси, чи буває таке, отакий обмін між містами? Ну, ви знаєте, цей обмін набагато ширший, тому що наше музичне ком'юніті, воно досить велике, і часто гостю музиканти запрошують своїх колег. З Аргентини був такий музикант, як Деніел Девіта, це блюзовий музикант. Фіма Чупакін – це дуже відомий, ну і наскільки я пам'ятаю, він родом з України, але зараз він активно працює в Нью-Йорку, досить популярний там. Тобто дуже багато музичних проєктів, наприклад, нещодавно був проєкт зі Швейцарії. Це дуже великий музичний проєкт, який об'єднує всіх молодих музикантів зі всієї Європи. І оскільки один з членів цього проєкту, музикант, який часто у нас виступав, це Яків Цвітінський, він привіз цей величезний проєкт у Дніпро. Це був великий ексклюзив. Ми могли дати можливість людям доторкнутися, почути, тому що це авторський матеріал, це відомі обличчя та імена на всю Європу, саме на джазовій сцені. І ви знаєте, коли ти стаєш частинкою такого дійства, коли ти можеш подарувати людям такі враження, коли всі просто з такими великими очима, які просто світяться, дивляться на сцену, а там 8 дуже гарних музикантів, ще й у одного музиканта було день народження. Тобто
Це неповторна атмосфера. Ви знаєте, справді, може, люди і не почують, і не заспівають десь на широких сценах, так? Тому що тут така більш доброзичлива, більш тепла обстановка сама по собі. Так? І тут може прозвучати якраз вживу те, чого не було ніколи раніше. І якраз той обмін між глядачем, який вперше прийшов, можливо, побачив омріяного музиканта, улюбленого, є такі справді, які за ним їздять там по всьому світові, прийшли сюди, побачили, послухали, почули і отримали, ну, просто незабутні враження. Ось так, так, мабуть, це є. Так? Тим і цінні камерні такі от вечори, тим вони, мабуть, і залишаться в пам'яті надовго. Саме так, тому що, ви знаєте, не один великий концерт на великому майданчику не дасть тих теплих відчуттів. Тому що коли вечір проходить так камерно, у кожного глядача є можливість не лише послухати, але й ще й особисто поспілкуватися, познайомитися і навіть обмінятися, звичайно, телефонами. І в будь-якому разі колись хтось комусь допоможе. Ну, тобто... Тань, ви знаєте, от мені здається, що музиканти, вони більш такі, ну, недоступні. Вони десь стороняться. Чи це от якраз... Це неправда. Це неправда? Це неправда. Музиканти, ви знаєте, вони дуже тягнуться до своєї публіки, а публіка тягнеться до музикантів. Якби не було цього контакту, музиканти б тоді просто грали б на пусті зали. Ну, мені здається, так. Не було б фан-клубів, не було б ком'юніті. Тобто, а цінувати лише творчість наші люди, ну, їм це не цікаво. Їм, якщо їм подобається творчість, вони починають дивитися, копати, яка це особистість. Наприклад, дуже багато кого відвернулося від музикантів, які гастролюють там до держави-агресора. Тобто цей контакт втрачений, все у людини немає публіки тут. Тому я з вами не згодна, що музиканти відсторонюються. Навпаки, вони підтримують свою публіку. І що, можуть дати телефон? Так. Щоб просто їм телефонували і спілкуватись? Так. Так. Угу. Ну, це бачите, це тому, що ви створили таку атмосферу теплу. Так. Мабуть, через те. Так. Ну, крім того, ну, музиканти, які виступають на таких камерних вечорах, та, в принципі, будь-який музикант – це така сама людина, які іноді треба з кимось поділитись творчістю, а може на його концерт прийде ще один музикант, і вони зроблять круту колаборацію, крутий кліп, крутий трек. До речі, бувало таке у вас, коли один музикант прийшов і захотів пограти чи поспівати з кимось разом? Ну, бували такі експерименти? Ні, ну, в мене проходять джазові джеми, це таке дійство музичне, коли дуже багато музикантів, за вечір їх можуть бути десь біля 20. Іноді це музиканти з різних областей. І вони знайомляться на таких джемах. А джем-сейшени – це більше імпровізація. Тобто музиканти, які, ну, хтось один одного знає, хтось не знає. Вони знайомляться прямо на сцені під час гри. І після цього можуть народжуватися дійсно круті колаборації. Це ж треба ще запам'ятати, другий раз вже не повториш. Можливо, знаєте, як вони народилися тут і зараз, і все. А в цьому є цінність джемів, тому що це пряма імпровізація. Те, що ти почуєш на джемсейшені, ти можеш не почути більш ніколи. Клас. А чи бували такі, от вам запам'ятались якісь концерти, якісь творчі такі вечори, де і музиканти, і люди виходили просто настільки в захваті, що хотіли повертатися ще і ще, і ви звичайно, для цього все робили? Звичайно, ще влітку ми робили проєкт «At the same table», тобто за одним столом. Тобто був один ведучий музикант, гітарист, він приходили також інші музиканти, і будь-хто з гостей, хто приходив на цей вечір, міг сісти, заграти, заспівати. І таким чином ми познайомилися дуже з крутим хлопцем. Його звати Елвіс. Я не пам'ятаю, з якої він країни. Це такий, знаєте, дуже харизматичний хлопець. І у нього голос, я вам кажу, не гірше, ніж у Сінатри. І з тих пір він став резидентом таких вечорів.
І полюбився отак от, так, він, так? Так, і він дуже часто приходив, співав і збирав свою аудиторію. Хоча хлопці просто прийшли послухати музику, випити вина. Ви бачите, отак відкриваються таланти, народжуються. Так. Чи є ведучі таких вечорів, чи вони там не потрібні? Ну, часто гості треба, щоб якась людина могла якось організувати, щоб це не був якийсь, так сказати, бардак, балаган. Це необхідно. Але, як показує практика завжди знайдеться один якийсь неформальний лідер, який, ну, серед творчих, який впорядкує, якщо це потрібно. Ну, а взагалі цим займається організатор. Краще, як то кажуть, найкраща імпровізація – це підготовка. Краще підготуватися і знати, як діяти, як взаємодіяти з творчими людьми. Тань, ну, знаєте, наостанок хочеться почути від вас щось таке от особливе. Я не знаю, зараз справді часи такі, всі хвилюються, переживають, так, все одно. Але ж творчості є місце завжди. І тут якраз хочеться, щоб люди знаходили себе, знаходили оту свою родзинку, саме себе. І приходили, не боялися, приходили себе показувати, щоб в них з'являлися нові можливості, нові знайомства. А ви кажете, що так буває, що навіть неочікувано люди стають зірками. Так. Ну, хочу звернутися до всіх тих, у кого є бажання розвиватися, ділитися своєю творчістю. Ми готові допомагати. Велике наше ком'юніті, допоможемо вам розвиватися, створювати круті проекти, колаборації, щоб ви мали свою публіку і ви точно знали, хто ваш слухач. Це одне з найважливіших для того, щоб розвиватися. Я вам дуже дякую, Тетяна. Трофименко була сьогодні в нашій студії. Справді знаю, як об'єднувати людей, таких дуже різних, але щоб вони знаходили щось спільне. І в тому така Таніна особливість. Дякую, що прийшли сьогодні до нашої студії. Ми зустрінемось за декілька хвилин.